Посеред місті Львова загорівся торговельний центр. Зайнялася витяжка в одному з кафе. Сотні людей не змогли виїхати з парковки, а через сильну задимленість відвідувачів закладу евакуювали. Причини загоряння з'ясовувала Христина Гашенко. На кадри, знятих відвідувачами торгового центру, видно, як горить в одному з кафе. Полум'я здіймається на кілька метрів. Працівники магазину, в якому розміщується заклад харчування, намагаються самотужки вогнегасником загасити пожежу. У приміщеннях торгового центру дим. Десятки відвідувачів ескалатором спускаються з верхніх поверхів. Працівники зачиняють магазини. Людей евакуювали, а от із паркінгу водії випустили не одразу. Система вимагала оплатити за стоянку. Згодом шлагбауми підняли. Про це написали обурені відвідувачі центру. Дуже багато було шуму, крику. Бачила, там люди, димова завіса була така достатньо велика, і що аж в горлі пекло. Почав такий йти густий сірий дим. Ну і ми вже тоді зрозуміли, що сталося, ну, загорілося щось. Спочатку подумали, може, щось на кухні, тому що в них буває таке, що там щось готують. Але коли сигналізація почала вже довше, голосніше, і попередили нас по гучномовці, вже зрозуміли, що це пожежа. Полум'я погасили до приїзду рятувальників. Торговий центр відкрили за кілька годин після пожежі. На вході крісла і жодного офіціанта. Кафе, де трапилась пожежа, сьогодні зачинене, а от магазин працює у звичному режимі. Рятувальники кажуть, горіла вентиляція в кафе. Стався спалах жирових відкладень в витяжці без подальшого горіння. Якщо такий спалах стається з жирових відкладень, там стоять відповідні датчики, спрацьовує система. Працівники магазину, на території якого розміщується кафе, говорити про пожежу відмовляються. Ніхто нічого не говорить. Чому загорілася вентиляція, представник мережі магазинів не знає. Викликана представник компанії, яка була змонтована ця витяжка. І зараз ми перевіряємо також і в всіх інших ресторанах, щоб такого більше не сталося. А от чому водії під час пожежі не могли покинути стоянку торгового центру, нашій знімальній групі не відповіли. Христина Гашенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтер Львів».